В такому віці, ну, найкраща школа – це от наша, нашого обласного центру. А таких тренерів, як Тарадая, Власова, ну і ряд других, там, Дячка, всіх. Багато дітей дуже способних, і зараз от такого віку у нас дуже багато діток, кількість велика. У нас 2-3 дні і все, і йдуть знов тренування. У нас не може багато бути перерив. У нас 2 дні – це найвеликий перерив. Січень, Кам'янець-Подільськ. І в нас будуть дуже великі змагання 15 січня. Це до 23 чемпіонат України.